Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену відомій українській кіностудії, за багаторічну історію якої створено велику кількість популярних фільмів. Одеська кіностудія художніх фільмів організована у 1919 році на основі кількох приватних виробництв. «Мікрограф» 1907, «Мізрах» 1914, «Кінофабрика Борисова» та «Кінофабрика Харитонова». На кіностудії свою творчу діяльність розпочав Олександр Довженко, фільм «Звенигора», «Арсенал». Працював Лес Курбас, шведський сірник, художник і режисер, і Кавалерідзе «Злива». Відбулося творче становлення Кіри Муратової. Тут працювали актори Марія Заньковецька, Наталя Ужвій, Гей Юра та багато інших. Одеська кіностудія – улюблене місце творчості багатьох відомих режисерів. На кіностудії знято більше 300 фільмів. Побудовано понад 1500 декорацій до популярних фільмів, серед яких «В'язень замку Іф», «Місце зустрічі змінити не можна», «У пошуках капітана Гранта», «10 негритят», «Зелений фургон», «Д'Артаньян» та «Три мушкетери» та інші. Монета була введена в обіг 14 травня 2019 року. Номіналом 5 гривень, виготовлена монета з Нейзельберу, масою 16,54 грами, діаметр має 35 мм, тираж 40 тисяч примірників, гурт рубчатий. Так, розпочнемо з розгляду аверсу монети. Ой. Так, Одеська кіностудія художніх фільмів. Так, на аверсі монети розміщено. Ліворуч малий державний герб України, над яким напис «Україна». Під гербом на матовому тлі будівля кіностудії, праворуч від якої вертикальний напис «5 гривень». На тлі стилізованої кінострічки напис «2019». У нуль вписано логотип кіностудії, навколо якого написано «Одеська кіностудія». Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу. Ось такий, друзі, аверс монети. Одеська кіностудія. На Французькому бульварі, здається, знаходиться ця кіностудія. Так, переходимо до реверсу монети. Реверс такий, тут не дуже багато деталей. Так. Значить, на реверсі монети зображено стилізований напис року заснування кіностудії 1919. Ліворуч унизу на матовому тлі дзеркальний абрис ретро-кінокамери. Угорі праворуч на дзеркальному тлі кінохлопавка – інструмент, який застосовують для синхронізації звуку та зображення під час зйомки. Ось така монета, друзі. Дякую за увагу. Коментуємо, ставимо лайки. І нехай квітне український YouTube. Гарного всім колекціонування!